В нас є тут елементи багатьох ідеїв, які ми поєднали. Наприклад, курить не спортивний, наче. Ні, він не курить. Ні, він курить. Наприклад, тут є частина супермена. Це Бульбуш, я думаю, ви всі знаєте його. Далі, наприклад, має бути розум. Розум, мудрість. Це язик Ейнштейна. Окей. Далі... Стів Джобс має бути популярний. А де тут Стів Джобс? Очки. Очки його, я поняв. Далі це лавровий, як його там, вінок. Це від Юлія Цезаря, ми взяли. Окей. Елемент, а... Так, також ми взяли волосся, це від Ісуса. Окей. Виборода також. Що там? І папа Річчі, це... Хрест. Хорошо. Цигарета. І ще ми взяли брови від нашого пастора. Люлька. Окей. Хто курить? Сталін. Сталін курить. А Супермен, да? Типа торг Супермена. Накачений і Кличко. Окей, супер. Нормально? Вам понравилось? Дуже. Хорошо, ваша очередь. Хто у вас презентацію робить? Тут позитивний. Тут мега позитивний рисунок. Коротше, це біблійний герой Моїсей. Окей. В нього велика голова, так багато розуму в нього. Він мудрий дуже. Того й голова велика. Так. Далі в нього був красномовний рот, того й такий великий рот. Бо він красномовний. Потім велике серце. Велике серце, значить, що він міг любити і міг прощати. Того ми таким його зобразили. Потім великі руки. Біцепс, да. Біцепс. Трошки накачався, ми були там, трошки в рабстві був там, то накачався. Трохи там, ну. Такі. Вухи, вухи. Вуха в нього теж великі, все чує, коротше. Крізь нього нічого не пройде, все чує. Крізь. А, борода. Борода. Це, ну, борода, це, коротше, що він розумний. Мужик. Мужик, так, да, що він... Може, грошей немає на брит. Це дуже популярно стало. А що вопрос? Чого борода синя, а волосся жовті? То не хватало фломастера. Хорошо.